вечір. Це тема дня в студії Аніта Рашевська. А тема нашого сьогоднішнього ефіру – автошляхи Миколаївщини. Про ремонт та будівництво доріг, про обсяги фінансування цих робіт. Ми поговоримо з виконуючим обов'язки заступника начальника служби автомобільних доріг Миколаївській області Михайлом Ганичем. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47 74 72. Якщо у вас є питання, телефонуйте, ми чекаємо на ваші дзвінки. Михайло Костянтинович, добрий вечір. Доброго дня. Доброго дня, шановні телеглядачі. Приємно вас бачити в нашій студії знову, тим більше, що ми з вами наступного нашого попереднього нашого ефіру не все встигли обговорювати, і тому я думаю, що зараз ми все ж таки, нам вистачить часу поговорити про автошляхи Миколаївщини. Будь ласка, за які дороги на даний час ваша служба несе відповідальність? З 1 січня 2018 року служба автомобільних доріг несе відповідальність за автомобільні дороги тільки державного значення. Це автомобільні дороги міжнародні, національні, регіональні та територіальні. Загальна їх протяжність на сьогоднішній день складає 1485 з копійками кілометрів. Це багато чи замало? Ну, для доріг загального користування області я вважаю, що це замало. Замало? Так. Угу. Миколаївська область, як звісно, має курортні зони – це Очаків, Коблева, Рибаківка. Чи відносяться дороги до цих міст, до вашої служби? Ну, я хочу доповнити, що до курортних міст можна віднести ще Чорноморка. Чорноморка. Узбережжя лиману по Березанському району і узбережжя по Південному Бугу, безпосередньо Очаківський район. І з відвідуванням нашими гостями Національного парку Ольвія. Як ви добре володієте ситуацією, Михайло Костянтинович. Дійсно, в зазначеній зоні, це Березанський, Очаківський та Миколаївські райони, проходять дороги державного значення. Ну, основна дорога – це Одеса-Мелітополь-Новоазовськ, вихід на місто Одеса, на курортну зону Коблево, ну, з виходом на курортні зони Одеської області. Територіальні дороги – це Нечаяне-Очаків, від автодороги М-14 Одеської до самого міста Очакова. І автомобільна дорога Т-15-07 Миколаїв-Парутине-Очаків. Як я казав, вона проходить через зону парку Ольвія. Ця дорога має на сьогоднішній день продовження до зони відпочинку Чорноморка. Ці дороги відносяться до компетенції служби автомобільних доріг і на підставі підрядного контракту її обслуговування на теперішній час виконує підприємство, яке виграло торги. Це дочірнє підприємство «Дорсервіс», яке має приписку в місті Миколаїві. А в якому стані зараз знаходяться ці дороги? Більша протяжність зазначених доріг знаходиться майже в задовільному стані. Але є ділянка доріг по автодорозі вздовж узбережжя, тобто Миколаїв-Парутине-Очаків. Деякі ділянки дороги знаходяться в незадовільному стані. На сьогоднішній день з першої декади травня місяця виконувались роботи зімкового ремонту щебенно-піщаної сумішу. На жаль, коштів, які ми на сьогоднішній день маємо, не можемо витратити на ямковий ремонт із застосуванням асфальтобетонних сумішей. На сьогоднішній день ямковий ремонт проведений на протяжності від межі Миколаївського та Очаківського району, це кілометр 20-й, до ділянки доріг 42-й кілометр, це між населеними пунктами Парутине та поворотом на Березневу парку? Та поворотом на село Очаківському району Соленчаки. А, Соленчаки.
А Михайло Константинович, будь ласка, а хто відповідає за експлуатаційне утримання цих доріг? Ви щойно сказали, що є така служба, а взагалі ви керуєте за ситуацією? Керує ситуацією безпосередньо служба автомобільних доріг. Щотижнево проводяться обстеження зазначених ділянок доріг, визначаються додаткові роботи. Загальний обсяг робіт – це ямковий ремонт, визначаються додаткові роботи і в залежності від наявності фінансування надаються додаткові завдання на виконання визначених переліків робіт. Там працює лише одна підрядна дорожня організація? Працює одна підрядна організація, але вона має співпідрядника, от який допомагає їй в виконанні завдань служби автомобільних доріг. Ну, вона впорається з таким обсягом робіт? Робота є. Матеріали підрядною організацією, вона має можливість закуповувати їх в певній мірі. І я вважаю, якщо буде належне фінансування, то зазначене підприємство з підрядною, субпідрядною організацією безпосередньо впорується з виконанням робіт на зазначеній ділянці дороги. Крім того, на зазначену ділянку дороги передбачено розпорядженням Кабінету міністрів 50 мільйонів гривень на проведення поточного середнього ремонту дороги. Служба автомобільних доріг пропонувала на визначено 5 ділянок на 50 мільйонів, пропонувала верхній шар зробити з щебеночного мастичного асфальтобетону. Але державна експертиза нашу пропозицію не одобрила, і тепер проєктні організації переробляють документацію, тобто ж вносять корективи відповідні для змінення верхнього шару, тобто буде верхній шар асфальтобетон. А чому не ухвалила вашу пропозицію? Не ухвалили нашу пропозицію, виходячи з того, що зазначений верхній шар покриття, тобто щебенево-мастичний асфальтобетон, має бути тільки на автодорогах підвищеної категорії. Зазначена автодорога має в тих місцях, де необхідно було проведення такого виду ремонту, четверту категорію. Тобто зазначена категорія не підходить під такий тип покриття. Взагалі до міста Очакова ведуть три дороги. Яку з них ви в першу чергу відремонтуєте? Бо не всі ж ті дороги відносяться до дорог державного значення. Там дві дужі такі, так, до міста, не дуже добрі дороги. Так, до міста Очакова дійсно ведуть три дороги. Це дві дороги наші, як я назвав Нечаєна Очаков, там Миколаїв-Порутіна Очаков, та автомобільна дорога Очаків-Чорноморка-Рівне. От, за дві ви відповідаєте дороги, так? Ми за дві відповідаємо. Очаків-Чорноморка-Рівне – це дорога обласного значення, вона знаходиться в підпорядкуванні управління інфраструктури Миколаївської обласної державної адміністрації. А ще один напрямок – на Херсон. На виїзді з Миколаєва дорога знаходиться у дуже жахливому стані. Будь ласка, коли там почнеться ремонт? Так, дійсно є певні проблеми у русі на зазначеній ділянці дороги, але я як засвідчив, що дороги обласного значення, а саме ця ділянка дороги з 17-го року, спочатку 17-го року, відноситься до автомобільних доріг місцевого значення, а саме вона обласна дорога і відноситься до компетенції облдержадміністрації. На сьогоднішній день, як мені відомо, на зазначеній ділянці дороги в межах, безпосередньо в межах підходів до залізничного переїзду проводяться ремонтні роботи. А вже почалися ремонтні роботи? Вже почалися ремонтні роботи. Я думаю, що це добра новина для наших глядачів.
Ще один напрямок – траса Н-11, дорога національного значення. Зараз там триває ремонт. Наші колеги зі служби новин спостерігали за цим ремонтом. І я пропоную вам приєднатись і на власні очі побачити, як там відбувається ремонт. Будь ласка. Траса Н-11 – це дорога національного значення. Бере початок в місті Дніпро, проходить крізь населені пункти Софіївка, Кривий Ріг, Казанка, Новий Буг тощо. І закінчується в Миколаєві. Ой, вбита, що нам не видно? Її там немає. Вона тільки присутствує, але її немає. Що там далі можна казати? Ужасне состояння дороги. Жахливий стан дороги, і я не знаю, коли це закінчиться. Їздити тут просто неможливо. Це не їзда, а повзання зветься по нашим дорогам. На ділянці між Казанкою та Новим Бугом служба автомобільних доріг Миколаївської області вже закінчила ремонтні роботи. Залишилося нанести розмітку та встановити знаки. Старе покриття, яке в нас існувало, до нього додається зверху піщано-щебенева суміш. Укатується, потім йде загальний комплекс робіт по регенерації. Розподільник розподілює шар цементу. Відповідно, слідом йдемо ми вже з ось цим пристроєм. І відповідно, в кінцевому результаті у нас виходить шар бетону. Це нижня подушка для асфальту. Від Нового Бугу до Миколаєва близько 90 кілометрів. За цією технологією дорожники за одну зміну підготовлюють 1000 метрів дорожнього покриття, на яке згодом укладатимуть асфальт. Якщо фінансування буде стабільним, до кінця року ремонт завершать, говорить виконуючий обов'язки начальника служби автодоріг Андрій Максименко. Як зазначив мій колега Олександр Гордієнко, до кінця року цю ділянку буде відремонтована повністю. А на сьогоднішній день скільки вже відсотків дороги відремонтовано? Ну, на сьогоднішній день, якщо брати протяжність автодоріг, які виконаний ремонт в минулих роках, і протяжність доріг, на яких виконується ремонт в цьому році, то це буде майже 30% протяжності дороги. От. На зазначеному матеріалі йшлася мова про ділянку автодороги кілометр 237-244. Це наближається ділянка автодороги до населеного пункту, який був зазначений в репортажі. Дійсно, виконуються такі роботи. І у своєї розмові була передача 24 травня «Право на владу». Народний депутат Шевченко зазначав, що регенерація з подальшим влаштуванням вирівнюючого шару та влаштуванням верхнього шару і щебенно-мастичного асфальтобетону – це найбільш прогресивна технологія на сьогоднішній день з видів ремонту доріг державного значення. От. Хто не бачив цю передачу, вважаю за доцільне її подивитися, і тоді ваше уявлення про будівництво та розподіл коштів буде більш наявним. Більш дізнаються наші глядачі. Михайло так. Константинович, а будь ласка, скільки коштів вашій організації вже виділено і скільки вже витрачено? Значить, на сьогоднішній день всіми можливими і неможливими постановами Я перепрошую, у нас є дзвінок. Давайте послухаємо, а потім продовжимо. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Це Олексій з Парутіна. Скажіть, будь ласка, а ремонт дороги закінчиться тільки розбрасуванням щебня чи буде якесь продовження? Будь ласка, Михайло Костянтинович. Я вже розказував, що на сьогоднішній день проводяться процедури з заміни того
верхнього шару покриття. Служба автомобільних доріг планувала верхній шар із щебенно-мастичного асфальтобетону. От, державна експертиза не погодилася з зазначеною пропозицією, бо на це підуть значні державні кошти. По завершенні проєктною організацією зміни верхнього шару дорожнього одягу будуть оголошені закупівлі в системі «Прозору» і, відповідно, будуть визначатися організації, які будуть виконувати зазначені роботи. Ну, я сподіваюся, що наш глядач зрозумів цю відповідь. І у нас знову дзвінок. Алло, ви в ефірі, добрий вечір. У мене питання представителю, руководителю дорог наших. Будь ласка. Скажіть, будь ласка, от Новобугська траса і Кіровоградська траса. Я сама живу за Новобугом. От хазяйва, які скільки років хазяйнували на цій дорозі, неужели они не видели, что дорога приходит в негодность с каждым годом? Никто ничего и не почесал себе затылок даже, не подумал, что дорога уже, люди, это люди, дети мучаются. И вы сидите и рассказываете, робят. Да ничего не роблят. На Кировоградской трассе проехать нельзя. Баштанка туда, Петрівка, Новий Буг, Софіївка, розбите все. Та я не знаю, це взагалі безхозяйственність якась, як ви такий руководитель. Михайло Костянтинович, що ви можете відповісти нашій глядачці? Нашій глядачці я можу одне відповісти, що проводяться роботи згідно затвердженого плану. Проводяться чи не проводяться взагалі? Проводяться ремонтні роботи, поточний середній ремонт згідно затвердженого плану. А чому люди їх не бачать, ці ремонтні роботи? Ну, люди хочуть побачити зразу. Відразу? Відразу. Що ділянка від Нового Буга до Баштанки відремонтована. Що ділянка від Казанки до межі Дніпропетровської області відремонтована. Але є для цього певні процедури. Певні процедури, які визначені на сьогоднішній день чинним законодавством. Все проходить через систему тендерних торгів в системі «Прозоро». У нас знову дзвінок. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Добрий день. Добрий вечір. Я автолюбитель, пенсіонер, мені 52 роки. Я просто хотів спросити, їжджу по дорогам Херсонської, Одеської, Миколаївських областей, предприниматель. Хотів спросити, а что делали вот целую весну, когда вот не надо там покрытие какое-то менять полностью, радикально, а просто заделать трещины и дыры вот на дорогах. В частности, Варваровский мост только-только там что-то засыпает, какой-то гравий. Вот эта зарплата, что человек получал вот рядом сидящий с вами. И такие же, как он, коллектив там целый бюрократов. Если забрать вот эти деньги, можно, наверное, проложить не один километр. За что получали деньги вот такие люди? Он, смотрите, разговаривает, он заикается, не может нормально ответить на вопросы. Почему я должен убивать свой автомобиль? Я плачу налоги. Вот, покупаю запчасти, плачу очень дорогое горючее. Почему я должен, вот, живу каких-то более там, не знаю, лет 30 продуктивных, с полжизни проспал, полжизни, там, не знаю, ну, с 50 лет можно вычислить вот это все, как оно происходило. И вот это вот время, которое я хотел пожить счастливо и красиво, я должен убивать и силы, и время, и здоровье на вот эти ваши дороги. На Кировоград вообще, там до Пересадовки, ездил когда-то, торговал, проехать невозможно. Ну, дійсно, ваше теж зауваження, я сподіваюся, що воно справедливе. Справедливе, Михайло Костянтинович? Будь ласка. Чому автоводії вимушені вбивати свої автомобілі на наших автошляхах? По-перше, я хочу сказати, що служба автомобільних доріг Миколаївської області не отримує ні
податки, які сплачують учасники дорожнього руху, ні кошти, які йдуть з налогу на паливно-мастильні матеріали. Ці всі кошти йдуть до державного бюджету. Фінансування теж вашої організації теж виконується з державного бюджету, так? В основному з державного бюджету, так. Податки йдуть до державного бюджету, і кошти потім йдуть і до вас. Так. Тобто погані дороги – це недостаточне фінансування, так? Так. У нас є знову дзвінок. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло, да, добрый день. Добрый вечер. Скажите, пожалуйста, когда уже в конце концов будет отремонтирована Кировоградская трасса? Там такой большой интернат есть, Антоновский. Как бы всем людям тяжело туда добираться. Очень мало маршруток туда ездит, и вообще практически туда никто не хочет ездить. Не бажаю ездить, потому что немає дороги? Да, потому что там очень ужасная дорога. Михайло Костянтинович, будь ласка. Дійсно, стан автодороги від села Восіяцьке та по самому селу Восіяцького по 190 кілометр зазначеної автодороги і потім від 215-го, як зазначалося, Пересадовський поворот до межі з містом Миколаєвим, окремі ділянки з цих зазначених кілометрів знаходяться в незадовільному стані. На сьогоднішній день передбачено виконання капітального ремонту. Передбачено. Ще передбачено. Не розпочалось, але вже передбачено. Передбачено, так. Завершені розробки, нарешті, завершені розробки проєктно-кошторисної документації. Проекти знаходяться в експертизі, а одна ділянка вже експертиза державна проведена. Кінцевий срок подання тендерної документації 4.06, вже близько. 4.06 – це червень, так? Червня, так. І будуть проводитися тендерні процедури з визначення переможця, який буде виконувати капітальний ремонт зазначеної ділянки дороги. Це ділянка дороги 165-172 від села Восіяцьке до початку села Водяне-Лоріне. Тобто ремонт цих доріг почнеться лише після тендеру? Після тендерної процедури, як визначено чинним законодавством України. Михайло Костянтинович, в мене дуже багато питань, але я не встигаю знову їх усі вам оголосити. Втім, встигну хоча б ще одне питання. З яких джерел фінансуються дорожні роботи? Ми вже торкалися цієї теми, але, будь ласка, ще наголосити нам. Згідно плану дорожніх робіт, який ми маємо на сьогоднішній день, дорожні роботи доріг державного значення будуть фінансуватися як з державного бюджету, це на капітальний ремонт, реконструкція та будівництво – це тільки проєктно-вишукувальні роботи, так і на поточний середній ремонт. Все, Михайло Костянтинович, не встигаємо знову відповісти, хоча є ще механізм співфінансування, до якого так долучиться міський бюджет, але про все це у нашій наступній програмі. Друзі, з вами сьогодні був виконуючий обов'язки заступника начальника служби автомобільних доріг Миколаївської області Михайло Ганич. І ми говорили про автошляхи Миколаївщини. Наш ефір закінчено. На все добре.